влетів до рук правосуддя та фейковий канал. В ефірі «Дніпро оперативний» і це «Даджест подій». Врятували собаку. У Дніпрі надзвичайники дістали собаку, який впав у двометровий колодязь зливової каналізації. Повідомлення про те, що собака впав у яму на вулиці Чернігівській Четірського району Дніпра, надійшло рятувальникам. На місце події надзвичайники встановили, що пес перебував у колодязі зливової каналізації глибиною 2 метри. За допомогою пристрою для вилову тварин рятувальники дістали собаку на поверхню. Фейковий канал. Мешканець Кривого Рогу створив фейк популярного телеграм-каналу «Ніколаївський Виньок» та вкрав 3 мільйони у небайдужих українців. Шахрай повністю скопіював відомий миколаївський телеграм-канал, включаючи збори на армію. Але, звичайно, у постах він змінював номери карток або посилання на банку збору на свої. Таким чином він привласнив 3 мільйона гривень. Зібрані гроші на армію 23-річний зловмисник витрачав на розваги в онлайн-казино, ресторани та інші свої потреби. Правоохоронці вже встановили 100 осіб, які стали жертвами шахрая та перевели йому гроші. Слідчі дії тривають. Нетверезий водій. На Дніпропетровщині нетверезий водій наїхав на намет, в якому знаходилась дитина. Це сталося у Єлизаветівці, у наметовому містечку на Блакитних озерах. П'яний чоловік із своєю спутницею наїхали на намет, де спала дитина. Поліція виявила в організмі 2,56 проміль алкоголю. Дитина отримала ушкодження. Медики зафіксували забій ноги. Триває слідство. Закрився у квартирі. У Дніпрі на Слобожанському проспекті 9-місячна дитина закрилась у квартирі, поки його 16-річна сестра вийшла винести сміття. Відкрити двері самостійно дівчина не змогла, тож почала кликати на допомогу. Надзвичайники, які прибули на місце події, потрапили до квартири на третьому поверсі через вікно та відчинили двері. Малюк не постраждав. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соціальних мережах та на сайті Дніпра оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора. Бережіть себе та своїх близьких.